Всім привіт! Сьогодні ми зробимо макарони по-нашому від шеф-повара. Для цього нам потрібні макарони, потім нам потрібен творожочок, ну і одне яйце і сир твердий. Це все підогріваємо на сковорідці. А от тепер беремо і творог. Це все погружаємо ми в сковородку. Так, разом з макаронами воно пережариться. А макарони у нас уже підігрілися. До макаронів ми додаємо яйце і добре перемішуємо. П'ять хвилин ми виділяємо для творогу, щоб він добре пережарився. Добавляємо коричневий кунжут. І да, ось наш рецепт готов. Смачних, пікантних, вкусних макаронів. Приємного апетиту всім! Насолоджуйтесь стравою! Давай, коментуй. Я сказала, коментуй. Вон макарони у нас є сир. Яйце. Твердий сир. Це все ми на сковородку. Сковорідка перед цим ми підогріли масло.